Вітаю вас! Ефіра ТВ продовжить програма «Сумдепу онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. У вівторок, 17 грудня, відбулися урочистості з нагоди 95-ї річниці від дня заснування Сумдепу імені Макаренка. Задовго до початку святкового заходу викладачі, студенти, випускники педагогічного університету різних років мали можливість ознайомитися з виставкою робіт Наталії Кармазіної. Відома фотохудожниця представила портретну галерею облич сумських педагогів, з якими СумДПУ зустрічає свій 95-й ювілейний день народження. А поруч – ті, хто творив і творить історію кузні педагогічних кадрів Сумщини, ректори колишній і нинішній, провідні викладачі з докторськими науковими ступенями і професорськими вченими званнями, вищими професійними відзнаками званнями «Заслужений», яких у Сумському театрі драми і музичної комедії імені Михайла Щепкіна об'єднало загальноміське свято найстаршого Сумського університету. Макаренківську родину з ювілеєм привітав заступник голови Сумської обласної державної адміністрації, випускник СумДПУ імені Макаренка Іван Боршош, виконавши приємну і почесну місію. Вручив знак і посвідчення заслуженого працівника фізичної культури і спорту, завідувачу кафедри спортивних дисциплін і фізичного виховання, кандидату наук з фізичного виховання і спорту, доценту Сергію Лазаренку. Медалі за працю і звитягу заслуженому тренеру України зі стрільби з луку Євгену Солоненку і його вихованці, випускниці університету, призерці Всесвітньої універсіади 2019 року, лучниці Ірині Хочиній. Вітала колег зі святом голова наглядової ради університету, заступник Сумського міського голови, депутат обласної ради Віра Мотричко, вручивши провідним викладачам університету відзнаки Міністерства освіти і науки України. Нагрудний знак Василь Сухомлинський, професору кафедри хорового диригування, вокалу та методики музичного навчання, доктору мистецтвознавства Олександру Стахевичу, нагрудні знаки МОН України «Відмінник освіти», декану факультету іноземної та слов'янської філології, кандидату філологічних наук, доценту Андрію Ковленку і доценту кафедри загальної та регіональної географії природничо-географічного факультету, кандидату географічних наук, доценту Анатолію Корнусу. Приєднався до привітань Віри Володимирівни її колега, депутат Сумської обласної ради Андрій Кисіль. Почесною грамотою обласної ради він нагородив завідувача кафедри української мови і літератури, доктора педагогічних наук професора Олену Семенох і декана природничо-географічного факультету, кандидата хімічних наук, доцента Геннадія Касьяненка. Звичайно ж, завітав на свято педагогів і почесний доктор СумДПУ імені Макаренка, сумський міський голова Олександр Лисенко. Головний в'їзд в наше місто починається з вашого університету. Все життя наше починається з дитинства, з дитини, з родини. І коли ми вручаємо вам наших дітей, вам, тим людям, хто виховує вчителів, а потім готує їх до дорослого життя, до отримання професії, бо ви вчителі, від вас залежить майбутнє нашої країни. Міський голова вручив почесні відзнаки Сумської міської ради за заслуги перед містом 3-го ступеня ректору СумДПУ, доктору педагогічних наук професору Юрію Льонному і завідувачу кафедри логопедії професору Анатолію Кравченку. Група викладачів і співробітників університету одержала почесні грамоти і подяки Сумського міського голови. Як же без ректорського слова? Юрій Ляной щиро вітав колектив університету з вагомими здобутками, високими досягненнями у навчальному процесі, науковій діяльності, культурному і громадському житті, спорті вищих досягнень. Це визначна та поважна дата нагадує всім, що наш університет є першим створеним в Сумах закладом вищої освіти, який дав повноцінне життя майже всім навчальним закладам Сумщини. А ми з вами є продовжувачами тих славних традицій, що закладалося попередніми поколіннями. І це державні, галузеві, місцеві нагороди та вітальні листи, які сьогодні ми з вами отримуємо, є свідченням професіоналізму та високої оцінки нашої плідної, педагогічної, наукової, мистецької, спортивної та інших видів діяльності,
з боку керівників держави, області і міста. Почесне право ректора виконати рішення вченої ради, відзначивши університетськими нагородами тих, хто зробив вагомий внесок у розвиток закладу вищої освіти. Почесним доктором педагогічного університету того святкового дня стала голова наглядової ради СумДПУ імені Макаренка, кандидат наук з державного управління Віра Мотричко. Знаком за видатні заслуги перед колективом університету Юрій Ляной нагородив першого проректора, професора Любов Пшенично, також старшого викладача кафедри теорії та методики фізичної культури Людмилу Прокопову. Крім того, медалі Національної академії педагогічних наук України Костянтин Ушинський ректор вручив заступнику директора Інституту фізичної культури, доценту університету Володимиру Жукову, завідувачу кафедри здоров'я, фізичної терапії, реабілітації та ерготерапії Олександру Звіряці, директору Інституту педагогіки та психології професору Світлані Кондратюк, доценту кафедри теорії та методики фізичної культури Андрію Леоненку, професору кафедри здоров'я, фізичної терапії, реабілітації та ерготерапії доктору педагогічних наук Олександру Міхеєнку і завідувачу кафедри теорії та методики фізичної культури, доктору наук з фізичного виховання і спорту, професору, заслуженому тренеру України Олександру Томенку. Була і нагорода іноземному фахівцю, який плідно працює в університеті, стипендіат Державного департаменту Сполучених Штатів, магістр з викладання англійської як іноземної мови, викладач кафедри германської філології Венді Фінлейсон одержала грамоту ректора університету. Вітав колег того дня заступник голови Сумського обласного комітету профспілки працівників освіти і науки України Геннадій Островський, вручивши почесну грамоту та премію Федерації профспілок України голові первинної профспілкової організації СумДПУ Ірині Каравай. Останнє, користуючись нагодою, вручила ректору університету Юрію Ляному почесний знак профспілки працівників освіти і науки України за соціальне партнерство. Звичайно ж, урочистості були органічно доповнені виступами співаків, інструменталістів, танцюристів Навчально-наукового інституту культури і мистецтв. Своєю майстерністю учасників свята порадували Народна академічна хорова капела під керівництвом заслуженого діяча мистецтв України професора Івана Заболотного. Інструментальний ансамбль під керівництвом Ярослава Петреску, який виконав паладіо Карла Дженкінса. Хореографічний колектив «Максимус», хореограф-постановник, старший викладач Анатолій Максименко. Лауреат міжнародних і всеукраїнських конкурсів Вікторія Чиж з піснею «Чуєш, брати мій» і тріо китайських студентів-вокалістів з яскравою і ефектною місцем ДПУ-2018 студентським директором Навчально-наукового інституту культури і мистецтв, стипендіаткою президента України, саксофоністкою Ангеліною Луцик. Спогадами про незабутній святковий вечір сумські педагоги житимуть ще довго. А там, дивись, вже зовсім скоро віковий ювілей, який Державний педагогічний університет імені Макаренка зустріне вагомими успіхами у навчальній, науковій роботі, невпізнанно оновленою матеріальною базою і не менш яскравим святкуванням сторічного ювілею макаренківської педагогічної родини. 16 грудня в Сумському педагогічному університеті з офіційним візитом побував регіональний директор програм з викладання англійської мови посольства Сполучених Штатів в Україні пан Тімоті Колінс, а також помічник аташе з питань культури пані Лілія Шило. Гості зустрілися з ректором університету, доктором педагогічних наук професором Юрієм Ляним, обговоривши напрями реалізації програми «Спеціаліст з викладання англійської мови», яка діє за підтримки американського уряду та Міністерства освіти і науки України. Американські дипломати відвідали відкриті заняття викладача кафедри германської філології, стипендіата Державного департаменту Сполучених Штатів Венді Фінлейсон, яка продемонструвала вміння організувати та зацікавити студентів засобами сучасних інформаційних технологій. Пан Тімоті Колінс зустрівся з деканом факультету іноземної та слов'янської філології Андрієм Коваленком і його заступником Наталією Голубковою, обговоривши питання ефективної співпраці та планування поточної роботи американського викладача. Фахівці університетської наукової бібліотеки разом зі студентами навчально-наукових інститутів історії і філософії та культури і мистецтв організували і провели захід, присвячений трьом історичним постатям сумського педагогічного.
За словами ректора університету професора Юрія Ляного, він щиро вдячний і бібліотечним працівникам, і студентам-історикам, які заглибилися у середину минулого століття, аби продемонструвати невідомі факти біографії трьох ректорів Сумського педагогічного тоді ще інституту, які керували роботою закладу вищої освіти з 1959 по 1996 роки. Перший з цієї трійці – Федір Михайлович Яловий, сторіччя від дня народження якого відзначили 17 липня минулого року. Фронтовик, нагороджений орденами Червоної зірки і Трудового червоного прапора, 5 медалями. Саме він майже десятиріччя очолював інститут невдовзі після присвоєння навчальному закладу імені Антона Макаренка, а це величезна честь і відповідальність. Ректорську посаду залишив у липні 1968-го, потім працював на посаді доцента і завідувача кафедри української літератури. 30 липня 1979-го звільнився у зв'язку з виходом на пенсію, а рівно за 3 місяці пішов з життя. Ректорську естафету від нього прийняв Олександр Полікарпович Овчаренко. Він на рік молодший за свого колегу і попередника, закінчив Сумське артучилище, працював викладачем в артучилищі Тбілійському. Потім фізмат Сумського педагогічного, який Олександр Полікарпович закінчив з відзнакою. Потім був одним з 30-тисячників, які на посадах голів колгоспів підіймали сільське господарство в Радянському Союзі у середині 50-х років. Ректором Овчаренко, який, до речі, нагороджений 3 орденами знак пошани і 5 медалями, був 12 років до 1980-го, і саме під його керівництвом на початку 70-х років будувалася база педагогічного інституту по вулиці Роменській. З Олімпійського 1980 року інститутом керує рекордсмен серед керівників Сумського педагогічного з 16-річним ректорським стажем Іван Тихонович Качан, який до цього майже 10 років очолював Глухівський державний педагогічний університет імені Сергія Ваценського. Саме за його ректорства в СумДПІ почалося будівництво спортивного комплексу новоствореного факультету фізичного виховання. Саме за його ректорства потужно розвивався музично-педагогічний факультет, створений у 1978-му. Саме він сприяв відновленню роботи в інституті історичного факультету. Кавалер орденів Дружби народів і знак пошани, він зробив вагомий внесок у зміну інститутського статусу навчального закладу на університетський, яка відбулася за 3 роки після того, як наступником Качана на посаді ректора у 1996 році став Володимир Іваній. Ще одна цікава подія – презентація бібліографічного показчика «Сумський державний педагогічний університет імені Макаренка» на шпальтах періодичних видань з 1924 року і до 95-річного ювілею, який презентувала директор університетської наукової бібліотеки Ірина Железняк. Основне завдання, яке ставили перед собою укладачі – максимально повний збір інформації з метою збереження її у друкованому форматі. Матеріал показчика згруповано у 3 розділах та розміщено у хронологічному порядку. Загалом до нього увійшло понад 1300 публікаційних джерел. Завершився ж цей захід презентацією портретів 3 ректорів Сумського педагогічного – Федора Ялового, Олександра Овчаренка і Івана Качина, роботи студентки 3-го курсу Навчально-наукового інституту культури і мистецтв Анни Бойченко. Розміщені вони на стіні перед приймальною нинішнього ректора, якраз навпроти їхніх же фото у ректорській портретній галереї. Гадаю, з часом до них додадуться портрети інших керівників університету, які зробили вагомий особистий внесок у розвиток кузні педагогічних кадрів Сумщини. До 95-ї річниці СумДПУ імені Макаренка відбувся ще один захід. Кафедра української мови і літератури за підтримки ректорату провела педагогічний фестиваль «Лідери університету майбутнього. Знаю, умію, дію». Почався він дискусійною платформою між керівниками і викладачами університету та студентами різних курсів і факультетів. Ректор університету Юрій Ляной, перший проректор Любов Пшенична, професори Олена Семеніхіна, Надія Чайченко, Тетяна Лоза, заступник декана факультету іноземної та слов'янської філології Надія Кириленко відверто і щиро відповідали на запитання щодо того, а чим для них був, є і буде СумДПУ імені Макаренка. Що заклад вищої освіти змінив у їхньому житті? Ділилися думками і порадами зі своїми молодшими колегами. А ті, акумулювавши сказане своїми наставниками,
провели університетський конкурс на кращу творчу роботу «Мій університет, моя гордість», присвячений 95-річному ювілею Макаренківської «Альма-Матер». Номінацій безліч, починаючи від есе, присвяченого університету, реклами закладу вищої освіти, листа майбутньому студенту від студента нинішнього, презентації співпраці зі школою, фотоколажу і відеоролика, і аж до читання макаренківськими стежками «Оди університету», величі особистості вчителя, презентації путівника «Гумористично-протуристичний педагогічний». Девіз конкурсу «І в нас є щось своє, нами і по-нашому зроблене для цивілізації світу», а його мета – виявити творчі здібності авторів, знання історії університету, факультету, діяльності окремих науковців університету, формувати в учасників уміння спостерігати, систематизувати, аналізувати, узагальнювати інформацію, створювати авторські продукти у науковому, художньому, публіцистичному, мистецькому стилях. Учасники конкурсу – студенти Інституту історії та філософії, педагогіки та психології, фізичної культури, факультету іноземної та слов'янської філології, при цьому були як індивідуальні виступи, так і номери цілих гуртів. Завершився конкурс «Мій університет, моя гордість» спільним виконанням університетського гімну і запалюванням новорічних бенгальських вогнів. Вони світитимуть усім обдарованим і талановитим, хто відчуває гордість за свій університет, а найкреативніших організатори відзначать серед переможців вже на найближчому засіданні вченої ради СУМДПУ імені Макаренка. Отже, черговий випуск програми «СУМДПУ онлайн» добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемось в ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій в житті сумського педагогічного. Бувайте!